Усім привіт! WebSystems TV знову на зв'язку. Сьогодні наш другий випуск нашого IT-дайджесту. Перший буде в коментарях, хто не дивився, ласкаво просимо. І сьогодні ми того проговоримо про те, чому фронтендери тепер будуть сильно радіти. Наступній новині, про яку розповім. Хто дав дуба у операційних системах Windows. Трохи неприємного у приємного у Фейсбуці. А також те, як заробити на кібербезпеці. Погнали розбиратися. Отже, офіційно, перше, про що хочу розповісти, Microsoft припиняє підтримку Internet Explorer та відправляє його на пенсію. Олдфаги, які вперше отримали комп'ютер у 90-х-2000-х і які ще не мали конекту до інтернету, бачили цей ярличок та сторінку, яка одразу ж слідувала, коли відкривали Internet Explorer. Але вже 17 серпня 2021 року Microsoft офіційно припиняє нативну підтримку Internet Explorer у своїх продуктах Microsoft 360 Apps. А також слідом за ними припиняють підтримку Internet Explorer наступні компанії. Це Adobe, які ми всі знаємо, це Twitter, LinkedIn та інші. Слідом за ними вже відмовляються від підтримки фреймворки JavaScript Preact 11, а також свою третьої версії. Усіма нами улюблений фреймворк каскадних стилів Bootstrap, а також CMS WordPress. Але вже 2022 року Microsoft офіційно взагалі не буде підтримувати Internet Explorer. Ось такі ось новини. Що ж, фронтенди видихаємо з полегшенням, тому що IT-компанії будуть забирати зі стандартів розробки верстки підтримку Internet Explorer, а ті, хто ще це не зробив, обов'язково це зроблять в найближчому майбутньому. Як не дивно, але в умовах надання цифрових послуг та цифровізації загалом, питання кібербезпеки стоїть зараз, як ніколи, доволі гостро. І для тих, хто має певні навички хакінгу, може на цьому непогано підзаробити. Наприклад, компанія Grammarly, яку так сильно любимо ми, айтішники, тому що вона класно коригує тексти у граматичному оформленні, оголосила конкурс, щоб знайти у їхніх додатках певні вразливості. В залежності від рівня вразливості вони готові платити від 500 до 100 тисяч доларів, що, погодьтесь, доволі таки немало. Тим часом наш додаток «Дія», про який вже, певно, усі в Україні чули, оголосила також наступний етап конкурсу для того, щоб шукати вразливості у їхній безпеці і готова платити за знайдені вразливості 35 тисяч доларів. Але, погодьтесь, трохи дивно, коли додаток, який допомагає просто виправляти помилки у текстах граматики, і додаток, який містить купу конфіденційної інформації, готовий платити менше. Ну що ж, сподіваємось, що помилок у дії не знайдуть. Фейсбук, це просто космос. Нарешті дочекалися. Так, це трапилося. Усі рекомендації України з полегшенням видихнули. Фейсбук офіційно інтегрував у рекламні кабінети українську валюту. Круто, так, але все рівно ж є ложка дьогтю у бочку меда. Пам'ятаєте, у попередньому випуску, ті, хто не дивився, обов'язково подивіться в посиланні в коментарях, я говорив про законопроект 4148, або ж податок на Google, де наша держава офіційно хоче зобов'язати компанії-гіганти нерезидентів оплачувати ПДВ у розмірі 20% з їхніх доходів. І те, що я говорив, скоріше всього, так і вже відбувається процес, скажімо так, інтеграції цього податку. Але, як завжди, Facebook не буде платити сам цей податок, а покладе це просто на плечі рекламодавців. І першим таким кроком вже настало якраз впровадження тієї саме української валюти. Але поки що все чудово. Зареєструємось в нові рекламні кабінети, створюємо акаунти у гривні та радіємо те, що тепер не потрібно конвертувати долари у гривні і страждати від того, що учора був один курс, а завтра інший. Від цього скакала вартість конверсії або лідів. Ось така коротка інформація від нас, що ми зібрали за це кілька тижнів. Сподіваємося, що вам було корисно. З вас, як зазвичай, лайк, підписка та коментар. Ну, а з вами був WebSystems. До зустрічі!